Доброго дня! Сьогодні хочу вам предложить дуже вкусний, простий приготовлення куриный рулет с грибами. Для рулета я взяла 2 такі четверті, общий вес тут 1,3 кг, у нас на це кажуть окорочка. Потім гриби у мене шампіньйони, тут 350 грам. 2 цибулини общим весом 140 грам. Соль, перець я взяла, просто так насипала, я навіть не важила, тому що я буду по вкусу це все робити. І 3 столові ложки майонезу. І ще мені треба буде рукав для запікання, пищева пленка, ну ножниці, нитки, це таке. Спочатку поріжемо грибочки. Я спочатку наполовину, а потім на отакі невеличкі пластинки нарізаю. Отак. Порізала я отак грибочки і зараз підпалила вже конфорочку, поставила на неї сковорідку і висипаю гриби прямо на суху. Олії ніякої я не лью. Зараз ці гриби нам дадуть, пустять сок. І нам треба цей сок випарити. Цибульку теж нарізаємо полукольцями. Отак. Бачите, стільки гриби пустили юшки. І нам треба дождатися того моменту, коли ця юшка вся повністю випариться. Бачите, вода майже вся повністю вже випарилась. І зараз на цьому етапі я додаю невелике кількість постного масла до хвати. Грам 20, мабуть. І тепер сюди ж цибулю. Такого золотистого цвіту я пожарила гриби з цибулькою. І зараз я їх посолю. Солю так по вкусу. І приперчу трошки. Все, це все готове. Зараз я переложу в другу посуду, щоб вони остивали. І треба це все витягнути косточку. Не спішимо. Так відтягається все хорошо. Вирізаємо. Нож держимо сугубо отак. Возле кості, щоб не брати, не різати лишнє. Всі ці косточки нам треба убрати. Спочатку я убираю цю велику косточку. Я вирізала косточку з м'яса з цього карачка. Бачите, як це виглядає. Бачите, тут ще стільки м'яса, і я його, напевно, зараз трошечки зріжу, щоб сюди от так воно, щоб у мене було, ну, такий він більший получився. Так от. Як говориться, розверну чуть-чуть. І так само я роблю з другим. Зараз от так ставлю пищеву пленку, зараз буду відбивати молоточком. Хорошо розбиваються м'ясо. Так, бачите, хорошо я відбила цей кусок м'яса. І тепер я його солю. Так, під руки. Багато сильно не треба, бо тут зараз ще майонез буде. І перчу так само, теж від руки. Тепер беру ложку майонеза. І можете кісточкою, можете рукою. То як чим. Можете ложкою. І гарненько отако хорошо розмазати по м'ясу майонезі. І от відбитий кусочок м'яса я переставляю на тарілочку. І треба, щоб воно промаринувалося хоча б з полчасика. Пройшло приблизно півгодини і все. Воно вже постояло, промаринувалося. І зараз я беру начинку грибну, ту, що я жарила. І от так на край вилажую. Так от. Не сильно багато і не сильно мало, так по-середньому. І зараз буду заворачувати його. Прям приподнімаю, от так. Спіша, акуратненько приподнімаю. Все, от так от. І закручую в рулетик. Все, закрутила в рулетик. І щоб цей рулетик нам не розійшовся, я беру ниточку. І ниточку зараз його обв'яжу. Ці окорочка мені купляв чоловік там в одному магазині. Це домашні. Що я хочу сказати? Якщо ви захочете робити такий рулет, беріть отакі четвертини, тільки великі, щоб вони були. От беріть великі, воно краще розбивається, легше скручується потім цей рулет. А з цим я трошки помучилась, тому що м'ясо не так розбивається. І ну, вони не такі великі. Гриби будуть вивалюватися, якщо окорочок маленький. Так що беріть як побільше окорочок, щоб його хорошо розбити максимально молоточком. І тоді ви собі положите грибочки, завернете, скрутите ниточкою і буде отакий люкс. А це мені, ну, чоловік купив, це не я. Я їх ще трошечки отак майонезом промазую. Буквально небагато. Готувала рукав для запікання і зараз отак акуратненько беру.
ставлю сюда в серединку. Можете без рукава, но мені нравиться в рукаві. Воно так якось швидше, воно готовиться і таке красиве виходить. Все, зараз зав'яжу. Поставила у форму для запікання і зараз ставлю в розігріту духовку на 170-180 градусів на 55, ну час, може час 10. Зараз буду бачити, тому що у всіх духовки різні. Як тільки буде така румяна, красива корочка, все, він готовий, тому що м'ясо це куринне, воно пробите хорошо, його довго не треба держати. Я хочу вам показати його в розрізі. Ріжеться хорошо. Ось такий красивий, пропечений, ніжний він получився. Зараз я вам покажу. Так, хорошо дуже ріжеться він. Я взяла тарілочку і буду ось так красиво на листочки салата його подавати. Я вот так вот подаю цей нарізний рулет куриный. Він дуже получився вкусний в мене. Багато грибочків у нього. І вообще такий грибно-м'ясний вкус получається. І ще хочу добавити, що якщо ви любите чесничок, ви можете в майонез, коли змазувати майонезом м'ясо, добавити пару зубчиків чесника. Тож буде дуже вкусно і пікантно. Так що готовте такий рулет. Кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш телеграм-канал. І всім па-па!